Рівненський міський суд, підготовчи засідання у справі про державну зраду колишнього керівника УНСО на Рівненщині Ярослава Гранітного та киянина Юрія Клейноса. Серед клопотань – відвід процесуального прокурора Володимира Пилипіва. Я зачитую прямо з ухвали, що я, Гранітний Ярослав Сергійович, роздавав плакати провокаційного та агітаційного характеру. Зокрема, Рівненська Народна Республіка, бурштин надбання Рівненської Народної Республіки, листи з зображенням трьохколірного прапору з написами «Рівненська Республіка». Тоді прокурор аргументував відсутність доказів тим, що вони були засекречені, що це були матеріали НРСД. Але з березня місяця прокурор не надав жодних доказів оцих речей, які вони описали. Таким чином, прокурор Пилипів вводив в оману суд. Прокурор Пилипів, більше члени групи прокурорів злісно порушують вимоги частини 1 статті 318 України, не допускаючи ані мене, ані Гранітного до матеріального провадження. Таким чином, грубо порушується право на захист. 10.09 надано відповідь адвокату Людко. Не буду повністю весь текст зачитувати, останній абзац. Повідомляю, що державним обвинувачем, процесуальним прокурором Пилипівим, вам буде надано можливість ознайомитися з матеріалами кримінального провадження, з можливістю виготовлення копій у службовому кабінеті прокуратури Рівненської області номер 403. Федір Людко додає, ознайомитися з матеріалами справи хотів не одноосібно, а спільно зі своїм підзахисним. Заслухавши сторони, колегія суддів вирішує відхилити клопотання про відвід прокурора Володимира Пилипіва. Наступне клопотання заявляє сторона обвинувачення. В ньому Ярославу Гранітному та Юрію Клейносу просять продовжити міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою ще на 60 днів. Вважаємо, що перебуваючи на іншому запобіжному заході, обвинувачені можуть ухилятися від судового розгляду, перешкоджати судовому розгляду шляхом впливу на свідків, які ще безпосередньо не допитувалися. Мені нема куди тікати, це моє місто, моя область. То яким ви вважаєте доцільним буде щодо вас запобіжний захід, чи взагалі доцільним? А взагалі він не є доцільним. Куди я буду тікати, для чого, з якою ціллю? Краще я доведу свою невинуватість і таким чином прогну прокуратуру і СБУ. Оце буде піар. Який сенс мені приховувати від органів суду, якщо проти мене в справі кримінальній немає жодного доказу? Наступне. Прокурор говорить, буду впливати на свідків. Навіщо мені впливати на когось зі свідків, якщо свій свідків ніхто проти мене не свідчить? У підсумку колегія суддів продовжує міру запобіжного заходу обом підсудним. Їм інкримінують державну зраду та посягання на територіальну цілісність України. Колишнього керівника обласної організації УНСО Ярослава Гранітного та киянина Юрія Клейноса підозрюють в організації пікетів під стінами Рівненської ОДА у травні 2017 року. Кадри тих подій на ваших екранах. За версією слідства, ці акції закликали до створення Рівненської республіки та фінансувалися із Російської Федерації. Відповідно до сьогоднішньої ухвали суду обоє підсудних у СІЗО прибудуть щонайменше до 16 лютого. Тетяна Климчук, Ігор Прокопчук. Новини ЮА Рівне.